Увага, увага, перше відділення на виїзд, Красногвардейська, 22. П'ять пожежно-рятувальних підрозділів Краснолуцького відділу цивільного захисту, майже 200 осіб кожен день рятують життя. Вони гасять пожежі будь-якої складності, беруть участь у ліквідації надзвичайних ситуацій, ДТП, технологічних аварій, аварій житлового фонду. Також виконують специфічні роботи. Ми оказуємо всякого роду услуги, тобто піднімаємо людей з колодців, знімаємо з висоти. Значит, ДТП, аварии, опять-таки, как повторялся, вырезаем их с пострадавших, ну, с автомобилей, которые не могут выйти или нельзя их вытащить из этих автомобилей. Но бывают и такие случаи, что просто бабушки и дедушки звонят на высоте там, 3-4 этажа, надо достать кошечку, которая залезла и третий день мяукает возле их окна. Щоб вчасно встигнути на допомогу, треба мати достатню кількість робітників. У МНС не вистачає людей, від яких напряму залежить швидкість приїзду рятувальної команди на місце події. Міському відділу цивільного захисту у місті Краснолуч головного територіального управління МНС України в Луганській області на посади рядового і молодшого начальницького складу на постійні роботи потрібні водії та водії-рятувальники рятувальних підрозділів, особи віком до 35 років, які прийшли службу в Збройних силах України та мають водійські посвідчення категорії А, Б і С. До всіх кандидатів будуть пред'явлені вимоги за станом здоров'я. За цими питаннями прошу звертатися до відділу кадрів міського відділу цивільного захисту за адресою вулиця Мопра, 2 або за телефоном 20225 або 20223. Працюють рятувальники за графіком. Добове чергування через 3. На кожен виклик виїжджає 2 відділення від 10 до 12 спеціалістів. Одна з головних запорук успіху – цілісність колективу. Міністерство МЧС займається ліквідацією чрезвичайних ситуацій різного характеру по спасенню людей, тушенню пожарів. Тому в нашій професії сплоченість колективу – це неотъемлемая вещь, тому що на пожарі необходимо чувствовать плечом товарища, который поможет тебе в трудную ситуацию. С початку цього року у Красному Лучі відбулося 112 пожеж. Працівники МНС врятували більше 16 людей. Зараз найнебезпечнішим є водоймища, транспорт та сухостій. Спеціалісти закликають людей бути обережними, а коли щось трапиться, то якомога швидше дзвонити 101. Рятувальники свою роботу добре знають. Анастасія Шкурко, Юлія Чечуліна. Новини телеканал «Луч».